У селищі Козин, де серед інших скромних пожильців мешкає президент Порошенко, невідомі з повітря обстріляли маєток українських підприємців. За свідченнями очевидців, нібито снаряди летіли на подвір'я з гелікоптера. На щастя, ніхто не постраждав, від запалів вигорів лише один кущ. Хто стріляв під боком у глави держави, з'ясовувала Тетяна Боковня. Я помню звук вертолета такой. Еще я заметил вертолет такой очень большой, камуфлированный, черно-зеленый. Це Арсеній, син українських підприємців Володимира Костеріна і Наталі Жиліної. Вони живуть в елітному селищі Козин по сусідству з президентом Порошенком. 4 дні тому на їхнє подвір'я з повітря упало 3 вогняні снаряди. Охоронець маєтку стверджує, що бачив, як снаряд з гелікоптеру влучив ось у цей кущ. Що з ним сталося, ви можете бачити на власні очі. Специфічний запах гарі лишився досі. Потом загорелся куст. Видите, что с ним случилось? Так, ну ти испугався, скажи чесно. Ага, очень. Жодного відео ані з камер спостереження, ані з мобільних телефонів. Лише твердження очевидців, охоронця маєтку, неповнолітнього сина господарів та самої господині. Усі вони досі не можуть оговтатися від шоку. Господарка будинку вже 5-й день не виходить з приміщення і вживає дуже сильні антидепресанти. Спілкується лише з адвокатами, медиками та правоохоронцями. Звісно ж, від коментарів ТСН вона відмовляється. Жінка досі дуже налякана. За очевидців говорить адвокат родини, колишній прокурор Олександр Лупейко. І стверджує, з точністю передає слова охоронця Євгена. Саме він першим побачив нібито гвинтокрил. Вийшовши на ріг будинку, він спостерігає, як над озером, яке тут поруч знаходиться, якраз напроти будинку садиби Костеріна Жиліної, зависає гелікоптер, як він стверджує, гелікоптер Мі-8. Було 3 постріли. Як потім виявилося, це були запалювальні боєприпаси. Є всі підстави вважати, що стріляли якраз по цій садибі. Після пострілів гелікоптер відразу полетів. Хто літав і з чого стріляли? Адвокат родини висуває кілька версій. Від звичайного хуліганства до навмисного обстрілу маєтку підприємців. Ми фактично будемо вести паралельне слідство, щоб все це не спускали в гальмувальному режимі і так далі. За фактом вже відкрито кримінальне провадження, кажуть у Національній поліції. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за статтею 194 частиною 2. Це умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Зразки направлені на експертизу, чи літало, чи не літало, чи що це було. Ну, покаже експертиза, принаймні, що це за була речовина, від чого згоріла сама трава, вигоріла. Цю майже детективну історію правоохоронці обіцяють розслідувати найближчим часом. Тетяна Боковня, Денис Савченко, ТСН 1+1.